Всім привіт! Час дізнатися погоду на 1 жовтня. По всій області очікуємо переважно ясну погоду. У деяких містах атмосферний тиск буде занизьким. А тепер детальний прогноз для обласного центру та регіонів. Отже, у Дніпрі синоптики обіцяють мінливу хмарність протягом дня. Зранку на термометрах побачимо плюс 16. Вдень повітря прогріється до плюс 20. Ввечері температура опуститься до плюс 15. Вітер свіжий, пориви до 16 метрів на секунду. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі теж без опадів. Вдень синоптики обіцяють до плюс 21, вночі до плюс 16, вітер до 7 метрів на секунду. Зранку очікуємо невеликий туман. У Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують теплу та сонячну погоду. Вдень очікуємо до плюс 19 градусів, вночі плюс 16. Вітер доволі сильний, до 8 метрів на секунду. Середня температура у Кам'янському, Новомосковську та Павлограді сягне 20 градусів. Вітер до 8 метрів на секунду. У Павлограді вдень можливий невеликий дощ. Вночі температура опуститься до плюс 13 градусів. Ось і промайнув перший місяць осені, а жовтень для початку бавить нас теплом і сонечком. З вами була Анастасія Бернет. До зустрічі на 9-му!